Принципова зустріч. У третьому турі другої ліги чемпіонату України Винниківський Рух приймав «Балкани» зі «Зорі» Одеської області. Остання зустріч цих команд відбулася 27 вересня 2015 року. Тоді у фіналі чемпіонату України з футболу серед аматорів Рух поступився «Балканам» з рахунком 1-2. Цього разу підопічні Романа Гданського прагнули реваншу. Наскільки їм це вдалося – у відеосюжеті Василя Старецького. До цього матчу команди готувались дуже відповідально. Обидва колективи зі стартових турів серед лідерів другої ліги. Тож гра мала велике значення із огляду турнірного становища. Ми їх вивчали, вони нас вивчали. Ми їх чекали дуже довго, цілий рік. Тому що ми знали, що самий принциповий суперник, що то буде центральний матч туру. Ми серйозно дуже підійшли до цієї гри. Напевно, вже розібрали цю команду до самих кісточок, як вони, що вони роблять на футбольному полі, як розвивають атаки і так далі. Винниківчанин, заслужений тренер України Мирон Маркевич, не осторонь улюбленої команди. Не лише цікавиться її виступами, а й усіляко допомагає. На гру має свій рецепт. Самовіддача, зараз без того нічого не буває. Є самовіддача, майстерності в них вистачає. Якщо той компонент буде, значить буде все нормально. У Винниках традиційно панувало свято. Оркестр підбадьорив не лише гравців, а й вболівальників. Стартовий свисток і гравці Руху побігли забивати. І таки могли провести швидкий гол. Олексій Омельченко, замикаючи передачу, влучив у стійку. За кілька хвилин на вдалу передачу Григорія Боранця відгукнувся Володимир Макар. Однак не влучив. Гості гостро відповіли аж всередині першого тайму. Потужного удару наніс Сергій Урсуленко. Далі Рух знову шукав щастя біля воріт гостей. Пробивав головою Чучман, а Борис Баранець пробував вразити ворота здалеку. Натомість вже чи не наступна атака завершилась порушенням правил біля карного «Балкан». Стандарт на 43-й хвилині майстерно реалізував Володимир Бідловський. Так, я туди завжди б'ю з цієї точки, з цієї позиції і на тренуваннях відробляю. Слава Богу, сьогодні вийшло забити гол. Другий тайм розпочався з голу у ворота «Балкан». Святослав Козловський напрацював спочатку на котовий, а пізніше і вдало його замкнув. Прокинув по флангу, прострілив, м'яч вийшов на кутовий, потім просто м'яч в мене попав, підставив п'ятку. Все. Я дуже настраюся на цей матч по-особливому, тому що грали з лідером. Перевага у два м'ячі протривала недовго. На 61-й хвилині Олександр Райчев пройшов кілька захисників Руху і вразив ворота. 2-1. Напевно, що хлопці друг на друга понадіялися. У нас було три чоловіки, не розібралися трошки. Треба було скоріше втикатись в ігрока, я так думаю. Це ще подивимося, розберемо тут. Ніхто не винуватий, винуваті всі в голі. Далі гості кинули у бій досвід. 41-річний Валентин Полтавець з'явився на вістрі атаки «Балкан». І, варто таки сказати, додав гостроти у діях своєї команди. Хоча, зізнається, на полі рівень був досить високим. Почував, що грають майстри. Тобто в команді «Рух» підібрані хороші спеціалісти, футболісти, які відчували рівень. І у нас командна гра поставлена. Тому скажу, що сьогодні грали дві достойні команди. Напруга у матчі тривала до фінального свистка, але більше жодна з команд не награла на забитий гол. Господарі мали більше шансів збільшити відрив, аніж гості добитися нічиєї. Хоча наставник «Балкан» переконаний, що команда не заслуговувала на поразку. Не забили свої голи. Я вважаю, що те, що ми не заслужили пораження, це железно. А по голевим моментам ви ж бачили, скільки у нас їх було. В першому таймі було 2-100%. В другому таймі чоловік виходив один в один, не забив. Рух – дуже хороша організована команда з хорошим виконавчим майстерством, тому було давлення в першому таймі достатньо неплохое, але ставить чоловік штрафний і одразу ж в оборотці не ставить такий же, це странно. Але все одно я грою доволен. Рух поки йде без поразок. Три матчі, три перемоги. Виконали все, що планували. І, десь гол, звичайно, дуже легко дали забити, і тому десь ускладно до кінця десь на нервах догравали. А так, в принципі, зіграли дисципліновано, все запланували, все якби виконали. Так що молодці. Руху таки вдався реванш. На цю подію винниківчани чекали майже рік. Рік часу ми чекали на сатисфакцію. Перемога – це завжди добре.
завжди добрий. Звісно, задоволений. Задоволений ігрою. Команда показала дуже обережну, виважену, дорослу ігру. Хочу сказати, що відчувається рука Мирона Богдановича, який готував команду останні 4 тижні до тих ігор, який, власне, в перериві робив коректування ігри, який, власне, займається розборами ігри. Тобто Мирону Богдановичу Маркевичу велике дякую за те, що винниківчанин, за те, що людина є рідною нашій команді, яка допомагає нам, власне, досягти успіх, який ми отримаємо. На відпочинок у рухівців часу немає. Вже у середу у Кубку України підопічні Гданська зіграють з київським «Арсеналом». Для молодої винниківської команди 2016 рік особливий. Клуб пробує свої сили на професійному рівні. Історія винниківського руху бере початок з 2003 року, коли футбольною школою у Винниках почав опікуватися заслужений тренер України Мирон Маркевич. І, напевно, мало кому відомо, чому саме цей футбольний колектив отримав назву «Рух». Сам Мирон Богданович ексклюзивно для «Пасо» привідкрив завісу. Школа була організована у 2003 році після смерті батька. І він просив мене, щоб життя тут футбольне не закінчувалося. Ну, я вирішив створити школу. І дійсно, десь нам то вдалося. Хоча спочатку було важкувато, але пізніше, зараз ви бачите, яка база і вже є команда майстрів. Ну, а стосовно того, чому рух, ну, я все-таки, знаєте, був великим шанувальником Вячеслава Чорновола, один з символів України нашої незалежної, і десь то в честь його було названо, тому що він організовував той рух, який з'єднав Україну, і то, по великому рахунку, то в честь його.